шаришь. Когда шаришь про спорт. Сокілу! Але в першу чергу треба було налагодити гру в захисті, адже пропускати такі атаки. Пропускати такі атаки. Неприємно, але не згайду на форму. Першого тайму наближається, знову не безпечно. Від Сокілу стійка рятує Олічну. Можна розвертатися, чому б не пробити передачу і гайду знову пробити. Забиває на 40-й хвилині зустрічі над кубок ФК Сокіл. Шариш. Когда шаришь про спорт.